Професійний рибалка втік з України до Європи через мобілізацію. Ухилянтом виявився Артур Білан, який у складі збірної України брав участь у чемпіонаті світу з вуличної риболовлі в Італії. Дотримувався стандартної схеми. Спочатку допоміг збірній посісти п'яте місце, а вночі перед виїздом благополучно покинув готель, де квартирувала команда. На телефон капітану надіслав пояснення свого вчинку, мовляв, дитина росте, дружина чекає, а тут дві повістки муляють ока. Тепер спортсменам-рибалкам призовного віку шлях за кордон до перемоги закритий.